Люблю свій край. Мій край чудовий, Україна. Тут народились ти і я. А над ставом верба й калина, чарівна пісня солов'я. Це найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині вжиті, звідсіль ведуть дороги в світ. І наймиліша рідна мова струмочком радісно дзвенить. І ніжна пісня колискова, чумацький шлях кудись летить. Усе найрідніше і єдине, і радощі, і всі жалі, і край мій зветься Україна, найкраще місце на землі.